вітре сонячний, світ кохання запали. Хай роки усі стануть веснами, і зліта вогонь до гори. Вітре сонячний, вітре сонячний, світ кохання запали. Хай роки усі стануть веснами, і зліта вогонь до гори. Хай роки усі стануть веснами, і зліта вогонь до гори. Вітре сонячний. Гудна артистка України Галина Михайлівна. Дорогі мої, і знаєте, останнім часом всі звикли казати, виходячи на сцену, доброго вечора, пані та панове. Але, як бачите, я такого не сказала, тому що я вважаю, що це сьогодні не зовсім доречно. Адже в залі присутні найрідніші, близькі люди, які зустріч з якими дають мені відчуття свята. І я дуже рада вас бачити в цьому залі, в цей такий важливий для мене вечір. І тому я вам кажу здрастити, мої любі, здрастити, мої кохані. Я щаслива, що радість мою можу з вами сьогодні розділити. Дякую. Кожна урочистість передбачає певні традиції. А оскільки сьогодні дійсно урочистість, адже ми презентуємо аудіо-альбом «У житті нет репетиції», пісні з якого лунають впродовж нашого свята. Тому зараз до слова я запрошую представника, члена правління Міжнародної академії козацтва, капілана, отця дякона Олександра Стасюка. Я хочу привітати. Привітати пані Олену і весь колектив Молодого театру. Як духовне лице, це з Покровою, яка недавно була, з наступаючим. І хочу побажати тільки одного – Божого благословення, наснаги і всього-всього, і здоров'я, здоров'я, здоров'я. Щоб ви могли творити, ви і ваш колектив. Дякую вам. З дозволу громади я зачитаю універсал, і тут нагороди. Ну, читаємо спочатку. Універсал, відповідно до рішення експертної ради з питань нагородження та ради засновників народної козацької нагороди ордена Івана Сірка номер 9 від 8 серпня 2013 року за особистий внесок і розбудову козацької державності, зріст патріотизму, самовідданості, служінні батьківщині і народу, благословення та подальшу працю на славу Святої Православної Церкви нагороджується полковник козацтва Хижна Олена Борисівна. Це орден, лицарський орден, який раз в рік рада засідає і раз в рік збираються всі козачества, які є на Україні, представники, і збираються козацтва міжнародні, тобто Канади, Австралії, там, де є українські діаспори. Цей орден дуже-дуже серйозний. Тому я щиро вас вітаю. Пані полковниця. З дозволу пані Олени. А як же? І це ще не все.
біля мене стоїть представник Міжнародної академії, генерал-майор, козак, академік, видатний хірург, Забашко Володимир Володимирович. Він від академії зачитає грамоту. Будь ласка. Нагороджується Хижна Олена Борисівна, полковник, в зв'язку з святом Покровоборониці. Єднаємось, браття, для кращого життя нашого народу. І покажемо, що ми браття козацького роду. Генеральний секретар Національної ради козаків України Олександр Костюк, секретар Дурачної ради, отець дякон Олександр Костюк. Дякую вам. Заслужена артистка України, пані полковниця, а тепер володарка нагороди Олена Хижна. Ваші обласні. Дуже дякую. Ви знаєте, ну, така висока нагорода у мене аж перехопило дух і емоції зашкалюють. Але я можу вам тільки сказати одне, що я буду намагатися і надалі рухатися вперед, працювати над собою, розвиватися духовно. І стати генералом. Може так. А ви знаєте, те, що сьогодні це свято, для мене це дуже велике свято, презентація мого аудіоальбому, я маю надію, що це не перший, не останній мій альбом. Саме в цьому приміщенні. Адже я народилася тут зовсім неподалік. Якщо трошки спуститися прорізною на Хрещатик, а потім піднятися вгору по вулиці Лютеранській, а колись вона мала назву Енгельса, то там на горі стоїть мій будинок. Будинок, в якому я народилася, будинок мого дитинства. Там знаходиться моя школа, той, куди я ходила навчатися, 77. Тепер це відомий Кловський ліцей. А тут, напроти театру, був магазин спортивних товарів. Туди я бігала купляти кеди собі. В цьому приміщенні був кінотеатр «Комсомолець Україна», багато хто його пам'ятає. На першому поверсі я дивилася мультики на півпідвальному приміщенні. На другому поверсі, де ми зараз з вами знаходимося, я дивилася Тома Сойер. А на третьому поверсі, де зараз великий зал, де велика сцена, там я пам'ятаю в останньому ряду, після величезної черги, придбала квиток, потрапила на прем'єру фільму «Блєф». Просто я хочу, щоб ви зрозуміли, що це не просто театр для мене. Це мій рідний дім. Тут я виросла, тут я вперше вийшла на професійну сцену, тут я відчула і зрозуміла вперше, що таке успіх. Тут я зустріла людей, об'єднаних однією думкою і одним почуттям. Почуттям любові до театру. Тому наступну пісню я присвячую саме рідному дому. І, звичайно, моїй мамі, яка за мене завжди хвилювалася, яка раділа усім моїм успіхам. На жаль, її немає, вона пішла 8 років тому, але я знаю, що сьогодні вона тут, зі мною. І хочу вам сказати, що б я не робила, я завжди пам'ятаю, що вона мене бачить. Пройшла, як тисяча.
тисячі доріг та осягнути все не в змозі. Я бачила пусті міста і до нести туди культуру, яку можна нести. Я кажу, що Бог буде їздити,
От, ти будеш співати, я буду читати. Ні, каже, в нас будуть чудові, каже, колеги, чудові люди і чудові її друзі. І так, це коло, котре я потрапив з подачі цієї чарівної жінки, чудової поетеси, я познайомився з Оленою Хижною. І зараз я розкажу історію, де Олена не співала. Ми поїхали, здається, в 11-му році в Великі Сорочинці, в козацький ліцей дитячий, там де з 4 по 11 клас виховують дітей в дусі українського лицарства, козацтва. І, ну, я ж хочу дати. А це ми поїхали другий раз, і був Олександр Василенко, була Олена, і вони там в цьому ліцеї працювали чудово, тобто наші виступи там поетичні, вони ні в яке порівняння з цими професіоналами високого такого найвищого гатунку порівняти не можна було. Потім ми переїхали в Миргород, нас повезли організатори цієї поїздки, і ми мали якийсь такий творчий виступ майстерні одного відомого українського художника. І вже все, вже виснажені, вже і вечір, вже і їхати треба, і дорога там 300 кілометрів, і машина може така не дуже шикарна. От. Але ми схвильовані, ми вже виплюхнули з себе все, що можна було виплюхнути. І тоді організаторка поетеса Наташа з Миргорода каже, ні, каже, в одне місце ще давайте заїдемо. Я кажу, яке місце? Це теж, каже, інтернат, там, каже, чудові діти, дуже красиві. Ви, каже, там скажете пару слів, тим паче, що у Світлани Суворової завжди є там якась торба з подарунками запасна. От, то, каже, ви якось там викрутитесь. Ну, у Світи не запасна торба, там було кілька великих коробок з подарунками, тими, що потрібні дітям, ті, що не принижують. От. І ті, що відповідають їхнім потребам. От. Ми приїжджаємо, і я читаю вивіску, що це заклад для глухонімих дітей. От. Співці, актори, поети, літератори, нас чоловік шість було. І коли ми зайшли в клас, де проходив урок фізики, чарівна викладачка Тетяна, років 30, от, абсолютно спокійна, і нам кажуть, що ось перед цими дітьми ви будете виступати. От. Я дивлюся, що Олена оніміла, Світлани вже набрукувалися сльози на очах. Василенко так трошки насупився і думає, що буде співати перед глухонімими дітьми, які нічого не чують. Я зрозумів, що треба згадати девіз своєї молодості, що русський офіцер должен уміти все. Кажу, ладно, буду виступати я. От. Я виступив, попросив цю Тетяну, я буду, кажу, говорити повільно і перекладати на їхню мову руками. От. Все відбулося, чому? Тому що виступ, я якось налаштувався, виступ був енергійний, такий оптимістичний, читав я не свої вірші песимістичні, а великого поета унікального дитячого Євгена Зозулі. Всім сподобалося, там, я отримав свої, як то кажуть, акторські оплески. От. А далі відбулося дійство, якого я абсолютно не чекав, бо то був такий драйв, що дасть Бог, що зараз, щоб в мене теж там щось не призвало з ока. Ці діти обступили Світлану, обступили Олену, от, вони на них як дикі грушки висіли на їхніх руках, от, і вони щось руками показували ці викладачки. І я питаю цієї Тетяни, що вони говорять? Вона каже, які вони красиві. Тому тоді, коли вона не співала. Прошу. Доброго вечора, шановні пані та пани. Сьогодні у вас в театрі, у нас, можна сказати, у вас, проходить дійсно надзвичайне дійство. Презентація диску чарівної, надзвичайної Олени Хижної. Олена Хижна – заслужена артистка України. Артистка театру і кіно, співачка, громадський діяч, а ще вона надзвичайно чудова мама. Я можу вам сказати це точно, бо я часто буваю в їхньому домі,
наскільки вона любить свою донечку Олександру. Вона її вчить, вона їй завжди допомагає. І скажу вам чесно, що я думала, що у Олени є нянька, але немає. Вона все встигає сама, уявіть собі. А ще я хочу ось що вам сказати, що Олені Хижній вдалося на естраді українській створити свій неповторний стиль, не схожий абсолютно ні на кого. Могутній ліричний струмінь її голосу переплітається з великим драматичним талантом актриси, підносить нас високо до небес і кидає в прірву почуттів. Отака вона у нас, Олена Хижна. А ще вона бере участь у багатьох телевізійних проєктах. Вона лауреат міжнародного телевізійного фестивалю, це фестиваль прем'єра пісні, який демонструється в 135 країн світу. Її чують в 135 країнах світу. Фестивалю, який проходить в Обухові на батьківщині великого українського поета Андрія Малишка «Рідна мати моя». От вона теж там виступає абсолютно часто. Вона бажана гостя багатьох-багатьох проєктах телевізійних. І ще була отака от історія. «Зачаруй мене», просила Олена Хижна. І таки зачарувала всіх членів журі 10-го всеукраїнського фестивалю романсу, який проходив у Миргороді в 2010 році. І зайняла вона тоді перше місце з піснею «Зачаруй мене». Стати автором твоїх пісень, тому я тобі дарую книгу «Квадратуру круга», але тут теж є пісні, які виконує Мороз. Я думаю, що ти протягом якогось часу зрозумієш, що чи потрібно воно тобі це, чи ні. А ще я тобі бажаю відчуття майбутнього щастя. Бо сьогодні щастя ти маєш. Зачаруй мене зливами осені, я надіну серпанок із просені, небеса розфарбую всі хмарами, я тобою кохаю. Я хотіла сплести сонця промені, розчинитись пташині.